Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. У Тернопільському педагогічному університеті на історичному факультеті презентували проект про ветеранів АТО «Живі». Його мета – допомогти ветеранам війни соціалізуватися у мирному житті, повідомив організатор виставки Євген Марусик. Під час презентації показали експозицію з 12 світлин учасників АТО з Чернігова. Частина виставки – це фотопроєкт «Живі», який ми започаткували в Чернівцях, щоб зруйнувати стереотипи, що герої не тільки ті, що лежать на кладовищах під стягами українськими і батальйонними, а й ті хлопці, які залишились живими і продовжують адаптуватися до мирного життя без допомоги влади, без допомоги чиновників, стають на ноги, відкривають свої справи і так далі, і так далі, і так далі. Сьогодні о 14 годині у Тернопільській загальноосвітній школі номер 27 вшанують героя України Віктора Гурняка, ім'я якого має навчальний заклад. Захід організували до Дня Збройних сил України і Міжнародного дня волонтера. Про це повідомила заступник з виховної роботи 27-ї школи Світлана Матлах. Вже 2 роки поспіль ми відзначаємо День Збройних сил України і робимо великий захід шкільний, на якому будуть присутні батьки Віктора Гурняка, яка школа носить ім'я 27-ма. Будуть присутні батьки, учасники АТО, ну і, звичайно, учні і батьки дітей, які беруть участь у цьому заході. Захід буде відбуватися у 2-й годині актовій залі 27-ї школи. Сценарій буде повністю патріотичний, це будуть згадуватися і хвилиною мовчання, будуть патріотичні вірші, будуть композиції, буде читати дівчинка 10 класу композицію, з якою була на місці патріотично, міському конкурсі патріотичної поезії. Будуть діти співати пісні і ансамблі, і вокалісти патріотичні теж пісні. Буде дівчинка ще одна зачитувати лист солдату. Ну і в загальному такий вечір. Він буде, як можна сказати, присвячений повністю все, як учасникам, теперішнім солдатам, які воюють в АТО, ну і згадуватися про Віктора Гурняка. На події будуть присутні наші кореспонденти, тож більше про це дивіться у випуску новин о 17-й годині або ж на нашій сторінці у Фейсбуці «Новини ТТБ Обласне Радіо». У День Збройних сил України учні Тернопільської школи номер 17 передали бійцям на передову малюнки і солодощі. Кошти для цього 6 тисяч гривень зібрали на благодійному ярмарку, який відбувся у школі 24-25 жовтня, розповіла директор школи Лариса Патряк. Три роки вже поспіль співпрацює із волонтерською організацією. Не, я в захваті від тих дітей, тому що пройдуть роки, діти повиростають, але вони будуть знати, що вони, коли була в Україні війна, не стали в осторонь і допомагають наших військових. А ця допомога, ці солодощі від дітей, це дуже важливо. Це вам не передати, як ми їх привозимо туди, яка це радість. Це піднімає бойовий дух наших військових, це напоминає їх про їхніх дітей. Вони знають, за кого і за що вони там стоять. За волонтерську діяльність подяками відзначили 6 класів, які долучилися до благодійного проекту. Учні нашого класу долучилися до акції, яка проводилася в нашій школі у благодійній ярмарці. І ми зібрали певну суму для того, щоб допомогти воїнам, які тепер воюють на сході. 2 мішки і 29 коробок печива, цукерок, зефіру та дитячі малюнки підготували учні 5-11 класів українським бійцям на передову. Я намалювала малюнок для воїнів АТО, тому що я хочу, щоб вони і надалі захищали нам країну, і ми виграли. Я поважаю воїнів, і що вони нас захищають. Я малювала один малюнок. На тому малюнку було зображено,
ялинку, і під низом ялинки були подарунки. Я хотіла побажати, щоб вони верталися здоровими і неушкодженими. Сьогодні вантаж відправлять до Авдіївки і Пісків, повідомила волонтер логістичного центру допомоги бійцям антитерористичної операції Христина Фетіця. Дякуючи діткам 17-ї школи, яка неодноразово долучається до збору допомоги для наших захисників, воїнів, які на передовій тримають небо над нашою країною, ми маємо можливість привітати від них їх сьогодні з Днем Збройних Сил України і передати їм солодкі подарунки від наших діток. Насправді, для кожного воїна на передовій кожен малюнок, кожен лист, кожен шматочок солодкого, який переданий від діток, це є тепло, це є любов, це є розуміння і підтримка, це є надійний тил. І ми щиро дякуємо за те, що дітки вже протягом стількох років з вчительським колективом, з батьківським, не втомлюються допомагати і завжди щиро це роблять. Дякую. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. І далі про спорт. Сьогодні у Тернополі розпочнеться відкритий чемпіонат міста з плавання пам'яті воїна АТО Юрія Горайського. Його приурочили до Дня Збройних Сил України, який відзначають сьогодні, 6 грудня. Триватимуть змагання 2 дні у плавальному басейні дитячо-юнацької спортшколи номер 2, повідомив директор цієї школи Андрій Рибак. За його словами, участь у турнірі візьмуть спортсмени з різних областей України. В Тернополі більше 10 років підряд відбувається відкритий чемпіонат міста Тернополя з плавання, присвячений Дню Збройних Сил України. Цьогоріч вже другий рік поспіль цей захід буде проведений пам'яті Юрія Горайського, ім'я якої носить школа. В заході будуть беруть участь діти 2002-2004 років та молодші. Всього буде 9 команд, 2 команди з Тернополя, команда комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 і комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 імені Юрія Горайського, а також 7 приїжджих команд з території України. Офіційне відкриття змагань о 15:45. Змагання будуть тривати протягом 2 днів. А що може завершитися? І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер південно-західний 3-5 метрів за секунду, вологість повітря 90%. Температура повітря впродовж дня від 4 до 1 градуса морозу. І на цьому у мене все. Більше про події в області о 17-й годині вам розповість Ірина Терлюк. Я ж бажаю вам мирного продовження дня і до зустрічі тут завтра.